купляємо зошити, ручки, олівці, книжки там, якщо потрібно, і щоденник, саме головне. А ще фарби, олівці, лінійки і, звичайно, наплічники. Такі рюкзачки каркасні. Дуже користуються попитом у першачків, тому що мають ортопедичну спинку, піну. Знімають навантаження з спини, з плечей у діток. Дуже зручні. Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік. У Журоці активно розпочали підготовку до школи. Роботи у магазинах канцтоварів нині вистачає. Шкільні приладдя буквально розлітаються із полиць. Батьки і школярі активно готуються до школи, тому купують усе. Є дуже багато зошитів, нові колекції, і дешевий сегмент, і дорогий сегмент на будь-який смак. Та скільки коштує шкільне приладдя? Зошити є клітинка, лінійка, люба кількість листочків, будь-які. Від найдешевші там від 5 гривень будуть і до 50 гривень. Щоденники 100 гривень переважно. Є дешевші теж, є дорожчі. Тверда обкладинка, м'яка обкладинка. Середня ціна 1500 гривень. Є дешевші теж, є дорожчі. Різні. Для хлопчиків, для дівчаток. Підприємці розповідають, ціни у порівнянні з минулим роком суттєво не збільшилися. Дефіциту товару немає, тож підібрати наразі батьки можуть все необхідне згідно з свого бюджету. Ксенія для свого сина-першокласника вже частково закупила шкільне приладдя. Попереду покупка одягу. Каже, влетить у копієчку. З одягом, з усім, я думаю, 12 тисяч десь. Взуття, я так думаю, мінімум 3 пари, рюкзак, всі канцтовари, форма для уроків фізкультури і так далі, я думаю, десь 12 тисяч мінімум. Це важко, але ми заздалегідь це планували, тому відкладали, збирались. У Сергія сини вже в старших класах. Дещо залишилось з минулого року, тож розраховує вкластися у дещо меншу суму. В принципі, підготувати дитину до 1 вересня – це... до 5 тисяч, мабуть. По цінах, так, щоб сказати, що дуже дорого, то ні. Сорочки десь від 500 гривень, а джинси, мабуть, 750 і вище. Аби трохи розвантажити гаманці покупців, підприємці для своїх клієнтів влаштовують акційні пропозиції, розіграші. Та як не крути, чим ближче до вересня, ціни починають дещо лізти вгору. Тому Марія зробила хитро. Свого другокласника до школи зібрала заздалегідь. Мій син іде вже до другого класу, то я вже як досвідчена мама придбала канцтовари ще наприкінці травня, на початку червня. І тому зараз залишилися тільки дрібниці, які потрібно докуповувати. Мені здається, що ціни перед початком нового шкільного року трішки додали. Тому була заобачлива і все придбала в червні. А поки батьки заклопотані підготовкою до школи, самі школярі продовжують насолоджуватись останніми літніми днями. Та вже з нетерпінням чекають нового навчального року. Я більше скучу за друзями, і за інформатикою, бо там є комп'ютер.